Ich kann's nicht fassen, ich glaube, es hat ein Traum mich berückt. Wie hätt doch untermalen mich warm erhücht und beglückt. Ich fand allein mich verloren im öden und ähnlichen Raum. Nun, ich an meinem Finger da hast du mich erst berührt, hast meinen Blick erschlossen, des Lebens unendlichen Tiefen wird. Helft mir, ihr Schwestern, freundlich mit Schminken, dient der Glücklich von heute mir. Freu dich, Scheiden aus щаслива, що він відбувся, що я заспівала цикл цей «Життя та кохання жінки» на німецькій мові, але ми трошки розказували про що це глядачам. От, і ще з кларнетом, і Шубертом заспівали таку велику пісню «12 хвилин» Шуберта «Пастух на скалі». Він на скалі стоїть і співає свої кохані. Це в трьох частинах. Ну і ще серенада Шуберта була. В общем, ми щасливі, я щаслива за те, що відбувся цей концерт, що глядачі прийшли і почули цю атмосферу. Хоч на німецькій мові, але мені здається, що вони відчули. Я так от по собі почула. Скільки ти готувала до цього концерту? Ну, десь місяця три, мабуть. Хоча ми за... Це не дуже давня мечка. Ну, це давно, Ні, цей цикл я ще 15 років назад хотіла заспівати. О. І ми ще з Куртом співали оце. Він на кларнеті грав ще в Луганську. Але соєдінити Курта сюди, щоб він приїхав, дуже тяжко. Ну, так. Вчора він запросив усіх до себе. Да? Ну, бачила, так? Так, бачила. А за нею ми ще з травня місяця почали готувати ще колись. Я кажу, давай подивимось, просто так, може концерт буде. Раді, згадай, хто така Аня? Аня Посашко, Анна Посашко, лауреат міжнародних конкурсів, красавиця. Найкращий концертмейстер із найкращих. Я навіть не можу сказати, хто кращий. Вон вона там, навколо неї багато чоловіків. Да, Марина Яворська дуже гарний концертмейстер. І всі, Олена Антоха, Олена Гончарук, я дуже її люблю. Мені настільки
В общем, я просто щаслива, що багато концертмайстерів. У нашому місті, так? Так, в нашому місті, так, іменно. Да, Лерта Павловна? Це у вас камера чи звук камера. Тільки? А, все пише, о, не знаю, я тут не казала. Или так? Мама приболел, просто мы вчера пришли, мы поиграли. Камера сняла. Привет из Киева. Помнила слушатели с музыкой Роберта Шумана. Это очень тонкая музыка. Очень довольна, что с Леной выступала. Очень благодарна ей. Почаще бы встречаться на сцене. Це останній концерт Сердонецького чи перший по новій якості? Перший по новій якості. Якщо запросять ще, будемо виступати. Дякую. Хорошо. Дуже просто грати, да? Нужно вчасно нас мати на біле або чорне, да? А компонувати навіть важче. Важче, в деяких випадках, коли в нотах майже нічого не написано, солісту там зручно щось десь виділити, пов'язане зі змістом. Треба на неї завжди дивитись, да, на солістку, як вона себе поводить. Відчувати, дихати разом з нею, так. Знаходити спільне щось, якусь трактовку. Ну, як враження? Вам вдалося? Вдалося те, що ви хотіли, так? По-домашньому, так. По-домашньому, камерно, душевно. Ну, мабуть, через цю пандемію не дуже багато було глядачів, але це... приємно, дуже зручно було і грати, і відчувати себе на сцені разом із солістом. Ну все, не будемо вас затримати, тобі на потяг до столиці їхати, так? Давайте. Всього найкращого.